Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля-Центр. На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині ми говоримо про те, що необхідно зробити, аби отримати компенсацію за впровадження енергоефективних заходів у своїй оселі, в своєму будинку. І яким чином допомагають це зробити для простого мешканця, обласний бюджет, місцеві бюджети та державні програми. Про це все говоримо сьогодні з нашими гостями. Знайомтеся, до нас завітали Сергій Юрійович Мартинов, начальник управління організації роздрібних продажів Хмельницької обласної дирекції акціонерного банку «Укргазбанк», та Валерій Ростиславович Сорока, головний спеціаліст департаменту економіки з питань енергозбереження Хмельницької обласної державної адміністрації. Доброго здоров'я, шановні гості. Доброго дня. І, пане Валерію, я би попросила вас розпочати, щоб таку загальну картину омалювати, що в нас відбувається в цій царині щодо впровадження програм з енергоощадності. Якщо мені не зраджує пам'ять, десь так активно ми розпочали цю роботу у 2008-2010 році. Десь отак, вже коли почалися ефективно ті програми діяти і на них почали виділятися гроші. Бо до того у нас якось так ті програми були декларативні. Дуже дякую за поставлене цікаве питання. Хочу відмітити, ви дійсно сьогодні правильно підтвердили те, що починаючи з 2008 року, на превеликий жаль, небагато можуть сьогодні про такі програми проговорити, які є дієві і які сьогодні набувають популярності, і вони збільшуються попит на такі програми. Це в 2010 році була розроблена і прийнята обласною радою програма енергоефективності Хмельниччини, яка закінчилася в грудні місяці 2016 році. От за результатами якої ми сьогодні можемо говорити і констатувати ті факти, що сьогодні не даремно ми всі спільно з громадськістю, спільними з органами влади розробляли таку програму і працювали над її впровадженням. Да, безперечно, сьогодні ми не досягли тих вагомих результатів, які ми планували, але головний, на мою думку, результат є те, що сьогодні люди активно говорять про енергоефективність, сьогодні люди активно впроваджують заходи енергоефективності. Сьогодні, якщо ми років 4-5 назад з вами спілкувалися і говорили про заходи на підприємствах, організаціях бюджетної сфери, то сьогодні до цієї фази активно підключилося і населення. І результати ми з вами бачимо. По суті, ми можемо говорити, що десь саме мешканці отримали можливість ефективно працювати в цьому напрямку, модернізовувати свої оселі десь так от, мабуть, роки три. Три роки тому почалося. Це вже, і вже от з'явилася ота підтримка. Пане Сергію, на сьогоднішній час, що бачите ви як фінансист, як банкір, як людина, яка безпосередньо працює з тими клієнтами, які приходять до вас за кредитами на ті енергоефективні заходи? Ну, ця схема справді доволі дієва, ажіотаж дуже високий серед населення. Ми видаємо доволі високу частку кредитів серед всіх банків державних, які до цієї програми приєдналися. Ми одні з лідерів. І, до прикладу, зачитаю цифри. По Хмельницькій області от, в минулому році було видано 682 таких кредита. А от в 2017 році, з моменту старту програми, в лютому, вже по Хмельницькій області видано 145 кредитів таких. Тобто значним попитом ця послуга користується серед населення. Всі люди бажають економити. А чи не відлякують ті моменти, от, наприклад, в 2015 році в нас не вистачило грошей, якщо я не помиляюся, десь там на грудень місяць. В 2016 році програма закінчилася на початку липня, і от програма здавалося була... вона не закінчилась, вона призупинила діяльність через те, що грошей на це не вистачило. В жовтні місяці 16-го року, впродовж двох тижнів, ми видавали ще ці кредити, тобто ще були кошти на компенсацію, і до кінця 16-го року людям всім була виплачена компенсація. Ну, по тим кредитам, які були видані в Хмельницькій області, ну, там 100% компенсація прийшла від держави, і по порядка 80
3% було компенсовано в проценти, сплачені позичальниками від вже облдержадміністрації. Власне, яким чином діяла програма минулого року і яка доля обласних і місцевих бюджетів в тому, аби допомогти людям модернізувати свої оселі, утеплитися, замінити вікна, встановити те енергоощадне обладнання? Я хочу одну ремарочку додати в тому, от сума коштів, яка передбачається на програму. Ви розумієте, сьогодні на рік дуже важко спрогнозувати, яка активність людей буде приймати участь в проведенні термомодернізації житлових будинків. Якщо ви пам'ятаєте, в 2016 році на фонд енергоефективності зразу в державному бюджеті передбачалося 800 мільйонів гривень. Безперечно, цих грошей вже до серпня місяця не вистачило. Потім додатково передбачалося 400 мільйонів гривень, які теж фактично до грудня місяця були використані. Така приблизно і в нас ситуація була по компенсації відсотків, бо діяла обласна програма, за сприянням якої ми людям відшкодовували 15% банківської відсоткової ставки, на яку люди отримували кредит, ми відшкодовували з обласного бюджету. І от получалося таким, розумієте, це є нове, і спрогнозувати на сьогодні ми вчимося спільно з банками, спільно з департаментом фінансів ці прорахунки робити. Але їх не так просто, тому що, наприклад, в 2015 році на програму ми на компенсації передбачали, в бюджеті передбачалося 1 мільйон гривень. Освоїли ми приблизно біля 200 тисяч гривень. Тоді ставили депутати обласної ради правильне питання, чому коштів передбачалося мільйон, а була така активність людей. В минулому році ми передбачили і виділили з обласного бюджету 490 тисяч гривень. І фактично за грудень місяць не всім людям цих коштів вистачило. Тому от нас зараз теж йде такий момент, зараз прийнята нова обласна програма енергоефективності Хмельниччини на 2017-2021 роки, і ми зараз теж прогнозуємо, а скільки ж передбачити коштів для компенсації цих відсотків. Тому що є проблема, і не можна прорахувати активність людей в тому чи в іншому напрямку. Скажіть, будь ласка, якщо говорити загалом про програму, що основне залишилося з попередніх років? Ми неодноразово говорили, але все-таки варто нагадати глядачам, на що видається отой теплий кредит і яким чином обласна програма і місцеві програми можуть допомогти зекономити простій родині, модернізувати свою оселю, аби подальшому, ну, принаймні, сплачувати бодай такі самі рахунки, адже в нас теж тарифи зростають і спрогнозувати теж дуже складно, якими вони будуть в подальшому. На це запитання, я думаю, що ми побудуємо таким чином відповідь сьогодні, що, наприклад, відповідно до нової прийнятої програми обласної, сьогодні залишається в порядку відшкодування кредитів, як було передбачалося в 2016 році 15%, так і в 2017 році буде передбачатися 15% відшкодування кредитів. Приємно те, що сьогодні збільшується кількість і місцевих програм, сьогодні активну позицію в розвитку в енергозбереженню займає місто Кам'янець-Подільськ, місто Хмельницький, де в місцевих бюджетах передбачені кошти на дані цілі. Також активно сьогодні підключився і місто Славута, і підключилось місто Старокостянтинів. Також сьогодні розглядають раз районів, які мають фінансові можливості, тим більше підключаючи можливості територіальних громад, які сьогодні мають фінансові ресурси. І ми сьогодні працюємо, що і в територіальних громадах приймалися програми енергоефективності по відшкодуванню людям відповідних відсотків. Ми робимо ставки про відшкодування відсотків за отримані кредити. Пане Сергію, загалом, якщо говорити про програму, що змінилося, що залишилося сталим в цій програмі, на що можна взяти той енергоефективний кредит? Саме, що хотів доповнити до облдержадміністрації. Якщо в минулому році ставка по кредиту у нас була 24,5%, облдержадміністрація компенсувала 15%, тобто фактично клієнту виходило платити лише 9,5%, то в цьому році ставка на сьогодні по умовам програми складається всього лише 17,5%. Це от перша відмінність, яка від минулого року. Тобто знизилися? При компенсації 15% від облдержадміністрації фактично лише клієнт сплачує 2,5%.
Це перший такий плюс. Що ще? Ну, завдяки тому, що не потрібно подавати там жодних документів, реєстрів, це все робиться на рівні банку. Ми самі подаємо документи на облдержавну адміністрацію по компенсації. Тобто ні довідки про доходи не потрібно? Ні, чи потрібно? Чи мається на увазі, що не потрібно зв'язуватися? Банк безпосередньо сам клієнт має? Клієнт тільки має справу з нами, а ми надаємо реєстри, списки вже отримавших кредити на адміністрацію. Адміністрація компенсує відсотки. Тобто людині не потрібно робити зайвих рухів, ходити ще подавати якісь заяви в адміністрацію, дуже все спрощено. Тобто людина вибрала енергоефективне обладнання, звертається відповідно до того переліку, який є на сайті Держенергоефективності, да. Прийшли в банк і сказали, ми хочемо оце взяти, на це взяти кредит. Так. Чи є можливість, скажімо, людині з невеликими доходами скористатися такою можливістю? Яка який мінімальний дохід має бути, аби людина могла скористатися цим кредитом? Є можливість. Так як кредит, в цілому сума кредиту видається, яка це до 50 тисяч гривень, з власним внеском 10%. Тобто, ну, при сумі кредиту на 3 роки 50 тисяч гривень високої вимоги до доходів немає. Тобто, починаючи з офіційного доходу, як сьогодні мінімальний дохід, там 3200, людина з таким доходом може розраховувати на значний кредит. А пенсіонер? В пенсіонера пенсія мінімальна значно менша. Пенсіонер. Ну, існує обмеження по віку 65 років на момент закінчення кредиту, а врешта, ну, навіть з доходом 1500, мінімальний дохід, який потрібно показати, 1500 гривень, можна розраховувати на кредит. Як показує практика, діти допомагають батькам провести термомодернізацію і знаходять з банками спільні моменти, і ці питання в робочому порядку вирішують. Ще одна відмінність, хотів би сьогодні додати, використовуючи, що збільшується кількість банків, які приймають участь в цьому, вже з новому році в даній програмі використовується і система Приватбанку. Тобто Приватбанк своєю системою сьогодні теж приймає участь на теренах області в реалізації даної програми «Теплий кредит». Власне, про те, як ведеться контроль за грошима, які виділяються для теплих кредитів, для енергомодернізації, в коментарі голови Держенергоефективності. Далі продовжимо. Контроль у нас сьогодні, по-перше, є з однієї сторони проведучі кредитів, це по закону про банки, банківську діяльність роблять його банки безпосередньо, а в нас це вже Укргазбанк, Ощадбанк, Приватбанк, і вони мають відділення, і вони контролюють цільове використання цих коштів. А ми вже, коли отримуємо реєстри позичальників, які де вказуються вже всі відповідні сертифікати, відповідність ДСТУ, ДБНам, ми вже дивимося на цю відповідність агентства Держенергоефективності і після того лише співфінансуємо частково. Тому в нас схема сама прозора, яка дала можливість на сьогоднішній день якраз і залучити населення, яке перше платить, не отримує гроші, а спочатку платить. Власне, підкажіть, будь ласка, як довго проходить сама процедура від обрання того енергоефективного товару до повернення компенсації від держави, від місцевих бюджетів? Ну, як правило, всі магазини, які продають таке обладнання, там, починаючи з великих і закінчуючи дрібним бізнесом, вони вже давно в курсі цієї програми, який перелік обладнання в них є. Тобто, клієнт може, навіть не звертаючись в першу чергу до банка, може звернутися до магазину цього, взяти рахунок з цими матеріалами і вже звернутися безпосередньо до банку з своїми документами і з цим рахунком. Тобто всі документи, що потрібно, це довідка про доходи, паспорт, код і, власне, рахунок, фактура. Якщо все нормально по документам, наші менеджери звіряють по списку, чи все відповідає в рахунку, для того, щоб не втрачати час. Якщо все добре, направляється заявка на розгляд на Київ. Ну, як правило, це рішення приходить впродовж дня. Проте, якщо існує великий наплив, що ми навіть спостерігали у цьому місяці, до прикладу, по Хмельницькій області, як я вже казав, було видано 145 кредитів, а взагалом по системі Укргазбанку було видано 4200. То тоді, можливо, і бувають нюанси, що день-два буває затримка по рішенню, але все ж таки воно працює конвейером. А далі? От до компенсації. Люди зазвичай вже заспокоюються тоді, коли отримували кошти на рахунок, і вони впевнені, що ніхто їх не надурив, ніхто їх там не ошукав, гроші вже є, їм повернули.
Скільки часу? Це місяць, два, три. Скільки часу треба чекати компенсації від держави, від місцевого бюджету? Ну, тут впродовж двох тижнів ми подаємо інформацію вже на Держенергоефективності, на, і після цього клієнт, ну, ці кредити попадають в реєстр. А вже порядок компенсації вже визначається, ну, Держенергоефективністю. Ну, як правило, вона проходила, ну, впродовж двох місяців. Щодо коштів з місцевого бюджету, як тут? З місцевого бюджету ситуація, нам банки подають реєстри, от, і в кінці кожного місяця нам банк подає реєстри, яку суму відсотків необхідно відшкодовувати клієнту, і відповідно ми до поданого реєстру робимо перерахунку банку кошти на рахунку, тому що департамент економічного розвитку є державною бюджетною організацією, і в казначействі рахунки на такі цілі в нас їх дає. І тому після реєстру на протязі 2-3 днів ми постараємося провести відшкодування. Я хотів би ще одну ремарочку додати, щоб наші телеглядачі звернули увагу, коли подають перелік документів в банку для отримання теплих кредитів, що вони обов'язково звертали увагу на сертифікати відповідності продукції. Тому що, на превеликий жаль, на ринку енергозбереження є багато продукції, яка, починаючи від вікон і закінчуючи твердопальними котлами, яка є не є енергоефективна. Тому люди повинні з відповідальністю до цього відноситися, тому що за втрачені гроші вони повинні мати результат, вони повинні дати енергоефективність. Просто не зробити заміну на заміну, а ми повинні отримати ефект енергоефективності. Тому... Яким чином? Хто це має перевірити? Це має 10-7 разів, як кажуть, перевір, а потім тільки відріж. Це має зробити клієнт. Це може зробити банк, працівник банку, фінансист, чи це має бути добросовісним продавець, який має той спектр товарів з маркою енергоефективний. Адже зараз насправді дуже багато товарів з лейбою енергоефективний, так само, як і в іншому напрямку, біо-еко можна побачити, але насправді за красивою лейбою, да, ви знаєте, рекламною не завжди є той товар, який справді дасть ефект енергозбереження. Ми, українці, є набагато довірливі люди, і ми довіряємо слову, довіряємо, що сусід сказав, що продавець сказав. А тут ми повинні проявляти принциповість і не встидатися, требувати сертифікат відповідності, требувати документ на той самий котел, дивитися його термін експлуатації, умови, КПД і інші ці всі моменти. Тому тут треба проявити активність, тому що ви робите для своєї оселі, для себе. І тут, на мою думку, що покупець той, впроваджує проект, він бере на себе відповідальність про якісний отриманий товар. А разом з тим популярність програми підтверджують ті дані, які має голова Держенергоефективності. Наступний коментар чиновника, і далі продовжимо. Ми запланували коштів в 3 рази більше в 2016 році на співфінансування, ніж це було в попередньому 2015 році, де в нас не переривалася програма. Так ось, ми мали настільки високий попит, як від ОСББ, так і від індивідуальних квартир, будинків. Ми популяризували цю програму, і це було нелегко розповісти людям, що ви спочатку вкладіть гроші, а потім ми ще вам частково повернемо. Тому я вважаю, що це був абсолютно позитивний досвід того, що в минулому році так швидко кошти закінчились. Скажу більше, після того, як ми запустили нашу програму теплих кредитів через 3 державних банки, Європейський банк реконструкції розвитку разом з IFIP заснували новий проект IQ Energy, який також через 3 чи вже 4 навіть на сьогоднішній день комерційних банків видає кредити для утеплення, для матеріалів. Ми теж це записуємо собі в заслугу, оскільки вони дивилися на нашу програму більше ніж рік і не запускали. Вони дивилися, чим це все закінчиться і який буде попит. Коли Європейський банк реконструкції та розвитку пересвідчився, що да, дійсно населення готове брати, коли ми це все популяризували, вони також зайшли в цей ринок. І цей ринок сьогодні розширюється. А задача Державного агентства з енергоефективності на сьогоднішній день – це не продавати котли, не продавати вікна, а це створювати цей ринок послуг
ланцюжок, де люди самі інвестують, співінвестують, а банки заходять і співфінансують ці проекти. І це вже є конкуренція між ними, і це вже є можливість взяти дешевший той кредит, і це вже є можливість надання додаткових послуг, в тому числі технологічна складова тут може бути надана з кожного банку, як краще утеплити, що краще поставити, якийсь енергетичний аудит провести і так далі. Тому ми запустили ринок, ми цим гордимося, він буде значно більше, його 50 мільярдів доларів лише утеплення. Ми йдемо в правильному напрямку. Скажіть, будь ласка, є популярність програми, бачили за прикладом минулого року, а чи може людина, до прикладу, двічі чи родина скористатися державним відшкодуванням впродовж року? Так можна було минулого року, цього року, які умови? Ну, є розрізняти можна два заходи. Це перший захід, це купівля котлів на сьогодні в програмі є, і купівля іншого обладнання там в плані вікон, утеплення там радіаторів, ну те, що є в переліку. Тобто за одним заходом впродовж одного року взяти кредит не можна. Можна взяти кредит двічі впродовж одного року за двома різними заходами, але при умові, що попередній кредит повністю погашено. Скажіть, будь ласка, якщо, до прикладу, людина, яка мешкає в приватному будинку, на що вона може взяти кредит? На не газовий котел, на що ще? На вікна? На утеплення даху, на утеплення стін, на утеплення фасаду, на утеплення вікон. От, на заміну радіаторів всередині приміщення, на утеплення полу. Ну, повірте, що ви знаєте, ви дуже задали цікаве питання. І от якщо його сьогодні вирішувати в комплексі, і я вбачаю, що на 17 і в перспективі на наступні роки, ми навчилися з вами робити заходи. Але ми повинні, ото що я говорив, відчувати енергоефективність від цього заходу. І для того, от, можливо, багато хто скептиків зараз за мною не погодиться, але ми з вами дійдемо до такого заходу, що ми будемо робити енергоаудит нашого домогосподарства. Чи це будинок, чи це квартира. І от енергоаудит буде давати можливість людям чітко бачити, якщо він сьогодні утеплив стіну, скільки він зекономив. Якщо провели заміну вікон, скільки воно дало економії споживання енергоресурсів. Тому ми сьогодні повинні на теренах області думати, як правильно людям донести інформацію про проведення енергоаудитів. Хто має це зробити, щоб вони були якісними. Чи є в нас, власне, компанії, які це можуть зробити, і чи може банк підказати, до кого звернутися, аби зробити той енергоаудит? Ну, по енергоаудит банк, напевно, що не може, це не є банківська діяльність. От нас на території області, по інформації, які володіє наш департамент економічного розвитку, ми маємо 6 підприємств, які мають ліцензії для проведення енергоаудиту. І безперечно, сьогодні, коли будуть рости попит на такі послуги, я впевнений, що будуть збільшуватися і кількість таких підприємств. Наша буде головна задача з ними співпрацювати і щоб людям надавали якісні послуги. Скажіть, будь ласка, а якщо стосується, якщо людина мешкає в багатоповерхівці, на що вона може отримати кредит? Свого часу, у 2015 році, можна було взяти кредит на оте клаптикове утеплення, на пінопласт, на мінвату. Вже в 2016 році, наприкінці року, по суті, на такі заходи кредити не видавалися. На що може взяти кредит теплий людина, родина, яка мешкає в багатоквартирному житловому будинку? До прикладу. Що до це може прикладу бути? Ну, навіть можна зі списку переглянути, що ну, все, що не касається, не стосується будинку, ну, все, що можна в квартирі поміняти. Ну, аналогічно. Найбільш популярна послуга – це вікна, двері, балкони. Ну, це по рахунках, якщо взяти статистику, то найбільше люди брали на це. Сьогодні саме багато питання. Стоїть питання, хочу доповнити встановлення лічильників. Лічильників. Сьогодні теж є і тепло, і на гарячу, і на холодну воду, і на газ. Тому що дуже багато звернень сьогодні від мешканців, де є проблема, але це питання окремої теми. Ми коли з нею спілкуємося про встановлення газових лічильників як надомних, так і для квартирів. Це є проблема сьогодні в області. Тому що до кінця 2017 року всі, хто споживає газ, повинні він обліковуватися. Тому що багато задають питання, а що нам Захід дав? А як ми можемо прорахувати, якщо ми не знаємо, скільки ми споживаємо?
О, тому впровадження цих заходів будемо спільно працювати над цим. Скажіть, будь ласка, який відсоток відшкодовує держава по теплому кредиту? Кому скільки? Минулого року 70% кіла кредиту відшкодовувалось субсидіантам. А цього року? Минулого року так, 70% було субсидіантам. Звичайна компенсація, яка була для решти споживачів, для решти клієнтів, це була 30%, для тих, хто купував котли, була 20%. На сьогодні відшкодовується 35%. Всім без виключення, будь-то субсидіант чи не субсидіант, але є різниця по котлам. Котли відшкодовуються, кредит по котлам відшкодовується в розмірі 20%. Але добавте не більше 14 тисяч. По котлам 12 тисяч, не більше, а по 35% загальна компенсація не більше 14 тисяч. Але по котлам різниця 20% для звичайних, а для субсидіантів тих же 35% можливо компенсації. Тобто субсидіанту є смисл подавати довідку про субсидію, саме якщо він купує котел. Зрозуміло. Тоді буде компенсація вища. Скажіть, будь ласка, термін кредитування залишився той самий чи змінився? Три роки, як і був. Якщо отой от теплий кредит береться на негазовий котел, чи має значення, це котел іноземного виробництва чи це котел вітчизняного? Чи відсутної такої градації такої немає? Такої градації немає. Є перелік доведений обладнання. Але я знову вернуся до того, що ми говорили чуть-чуть раніше, що ми повинні требувати сертифікат, щоб котел іноземного виробництва був сертифікований і був давав економічний ефект. Але ми знову вернемося до вартості. Якщо іноземний котел образно може коштувати 40 тисяч, а компенсація під котел попадає 35, то дивіться, щоб тут ми не переступили межу 14 тисяч гривень. Про місцеві програми, як вони можуть допомогти в коментарі глави Держенергоефективності. Далі продовжимо. Ми маємо 226 вже місцевих програм, тому що обласні державні, обласні ради, районні ради, муніципалітети в результаті децентралізації отримали коштів в кілька разів більше, ніж це було кілька років назад. І в них є кошти. Сьогодні вони в результаті підписання наших з ними спільних меморандумів вже приймають муніципальні програми, обласні програми, де співфінансують. Тому в нас сьогодні є тут синергія. І я думаю, що цих коштів хватить. Крім того, ми звертаємося до Кабміну, до Мінфіну, до Верховної Ради, де будемо просити в цьому році ще більше коштів на співфінансування, щоб ця програма не переривалася. А от голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний про те, що відбувається в нас в краї щодо місцевих програм, сказав от так. Кам'янець-Подільський, найбільше фото старої фортеці, то це тому, що Кам'янець-Подільський має вже найкращі результати по альтернативній енергетиці, хоч ми їх також, я в тому числі, критикуємо, що ще не все ідеально, але вони роблять цю роботу. А той, хто робить першим, то, звичайно, щось не вдається, щось можливо, помиляється. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, окрім Кам'янця-Подільського, який завжди на слуху, де в нашій області ще діють, на ваш погляд, найбільш ефективні місцеві програми з енергозбереження? Приємно відмітити, що за останній 2016 рік в дану програму дуже активно включилася Хмельницька міська влада, тому що розроблено три програми з енергоефективності. Я вже не говорю про заміну ламп освітлення, інше і третє. Прикладом тому є сьогодні їхнє ОСББ «Юлія» в місті Хмельницькому. Це перше ОСББ, яке в 2016 році провело утеплення багатоквартирного житлового будинку, отримало компенсацію, як сьогодні і по фонду енергоефективності, так вони і отримують від компенсацію відсотків по нашій обласній програмі, і в них планує, і вони отримали компенсацію із міської програми. Тобто, получилося на один будинок, вони розумно використали можливості всі трьох програм. Тому
Місто Хмельницький, ми долучаємося до цієї, дуже проводимо багато семінарів, де навчаємо голів ОСББ, як це провести. Тому я думаю, що люди зараз активніше почнуть приймати в цьому участь. І я думаю, що в перспективі то, що планується працювати по термомодернізації житлового фонду, по фонду енергоефективності, я думаю, воно буде набувати все більше і більше підтримки наших мешканців, подолян і жителів Хмельницької області. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а якщо говорити про ті відшкодування відсотків для об'єднань співвласників, там змінилася ситуація? Чи теж так само, як і в 2017 році, як в 2016 році, на субсидіантів ОСББ отримує 70% відшкодування? По субсидіантам, ну, ОСББ – це окрема програма, яка діє вже для юридичних осіб, по суті. Ну, там програма в нас не змінилася. Тобто, умови ті ж. Ми активно проводимо роботу зараз по залученню далі ОСББ. Тобто, це, ну, займається управлінням доволі активно. Скажіть, будь ласка, нині держава активно допомагає людям модернізувати свої оселі, термомодернізувати або отримувати менші відсотки. А які найчастіше побоювання у позичальників, які до вас звертаються? Що найбільше турбує людей, коли вони приходять, що питають? Ви знаєте, тоді, коли програма була відновлена от на тих 2-3 тижні, що я говорив, в жовтні місяці, то побоювання тоді були з приводу компенсації. Тобто, чи перше, вистачить коштів для компенсації? Так, перше питання було, коли компенсація і коли прийде компенсація. На сьогодні, ну, немає зовсім якихось побоювань, тобто люди вже не перший раз, є такі клієнти, які беруть вже кредит в другий або в третє, тобто вони знають, що компенсація приходить, все стабільно, все працює, вони задоволені, тому що це реальна економія коштів їх. Тобто якихось питань особливо в них не виникає. Питання виникає лише, ну, в тому, що, до прикладу, в цьому році по умовам програми повинно бути ще підтвердження, наприклад, встановлення програми, обладнання, тобто яким це буде чином відбуватися. Але це все дуже просто, надаються просто в банк акти виконаних робіт. Зазвичай нас люди намагаються на цьому зекономити і встановити те чи інше або обладнання. Або заява про самовстановлення надається. Тобто це не проблема? Це не проблема. Це просто доповнення до програми. Я вважаю, що це досить вірно. Але це зовсім не проблема для клієнта. Йому пояснюють. Я ще хотів би одну ремарку додати. Так як займаємося цією програмою реалізації на території області, є дуже багато людей, які проводять термомодернізацію і не використовуючи сьогодні ресурси ні банківських кредитів, ні державної компенсації. Тобто для нас, як для економії енергоефективних ресурсів, це є сьогодні велике значення, що наша програма, не наша, наша спільна програма, це є великий спільний наш результат. Власне, я би ще хотіла зачепити один аспект, це аспект використання твердопаливних котлів. В нас є коментар експерта з біопалива, і далі продовжимо. В Украине на сегодняшний день уже есть примеры успешных производств, но еще больше неуспешных производств. Основная проблема то, что в Украине отсутствует практически и не работает система контроля качества продукции и отсутствует сертификация производства. Вот на сегодняшний день в Украине только 6 производств сертифицировано по классу Б, то есть это промышленная пеллета. И нет ни одного производства с классом А1. То есть Украина не выпускает качественные пеллеты. Поэтому, когда мы продаем, мы, как правило, продаем плохую пеллету по плохой цене, которую фактически мы энергию продаем по бросовой цене. И очень сразу всплыл вопрос экологической безопасности. Многие люди не понимают, что если у тебя из трубы идет дым, что это плохо. Это не дожиг, конечно же, углеродных частей, ароматических. И это все отражается на здоровье. Потому что при сжигании влажной биомассы в процессе горения образуются неприятные соединения. То есть это серные соединения и азотное соединение, то есть это фактически кислоты. И в зависимости от того, как у вас настроен процесс сжигания, это очень четко видно. То есть это фактически нарушение здоровья. Мало того, за границей эти вещи
четко штрафуются. Украина на сегодняшний день в полной мере не имплементировала стандарты по твердому биотопливу. Кроме того, фактически это не работающая схема. Наши стандарты в мире никому не нужны, поэтому надо имплементировать европейские стандарты. Щодо чистої енергії, тут ми маємо нюанси. А що може запропонувати зараз теплий кредит для людей, які хочуть встановити альтернативні джерела енергії? Ну, якщо програма «Тепла оселя» у нас себе включала також можливість альтернативних джерел енергії, там теплових насосів, тих же твердопаливних котлів, то на сьогодні нова програма, яка запущена Укргазбанком, от буквально вона діє тиждень, це називається «Екоенергія». Ця програма дає можливість взяти кредит на обладнання сонячним енергетичним станціям. Тобто людина може фактично взяти собі на дах будинку сонячні батареї. І отримати за це компенсацію? Компенсації за цей кредит немає, проте вона має можливість забезпечити себе електроенергією і продавати електроенергію ще по зеленому тарифу. Так. Що ж, хочеться сподіватися, що і цією програмою наші глядачі скористаються. Я дякую вам, наш час уже завершений. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.